Психологи, механіки, порадники та, в першу чергу, водії. Таксисти стали частинкою життя кожного українця. За лічені хвилини ці люди доправлять клієнта з точки А в точку Б, перевезуть вантажі та створять всі комфортні умови для переміщення. Робочий день починається в нас в 5 годині ранку, якраз після закінчення комендантської години. І саме беремо замовлення. Водій таксі, він зустрічається з різними людьми і, можна так сказати, приймає участь в їхньому житті, тому що перевозимо буває то на роботу, то на дні народження, то на зустрічі, то в лікарні. Кожен день таксиста не схожий на попередній. Щодня водій має завдання, які повинен виконати обов'язково. Для Романа чистий та технічно справний автомобіль став звичним ділом, без якого не починається робочий день. Найголовніше, що навчила робота у таксі – це витримка. Це вже, знаєте, звичка, що треба її доглянути, помити, подивитись, чи ніяких немає поломок. Буває такі нечасто замовлення і потрібно чекати. Або навіть якщо є пасажир, потрібно пасажира чекати. Буває 15 хвилин, буває 30. І це все треба, на все це треба витримка. Щоб займатися перевезенням людей, знати маршрути та мати автомобіль замало. Професія таксиста – це вміння виходити з різних ситуацій, швидко діяти. Ці люди не з чуток знають, що таке солідарність. А ще вони, як ніхто, знають кожен куточок міста і помічають кожен недолік. Як один пасажир говорив, то казав, от би створили б якісь би телеграм-канали, де могли б таксі, водії таксі от розказувати, які є проблеми, як би вони бачили от вирішення цього проблеми. 22 березня в далекому 1907 році на вулиці Лондона на обслуговування по індивідуальному перевезенню пасажирів виїхали перші автомобілі, обладнані спеціальними лічильниками, відомими нам зараз як таксометри. З того часу і донині служби таксі щодня мають численну кількість пасажирів. Та бути справжнім таксистом може тільки той, хто дійсно любить автомобілі.